Це будинок номер 23/13 на вулиці Велика Перспективна. Тут знаходиться 48 квартир, 6 із них мають централізоване теплопостачання. Одна із 6 не опалюється. Ви бачите, новенькі, гарненькі, покрашені пластикові труби. Це я затратилася в цьому прошлому році. Літом я це все зробила, щоб у мене була я підготовлена до зими. Тетяна Біліченко показує батареї та труби, які замінили цьогоріч у всій квартирі. На це, каже, витратила 11 тисяч гривень. На момент зйомки о 10 годині ранку на вулиці 5 градусів тепла. У квартирі термометр показує 21. Так як у мене квартира на третьому поверсі, сусіди ж, мабуть, топлять, під'їзд отоплюється, то на даний момент у мене дуже гарна температура. Ніколи зимою в мене не було більше 18. Жінка показує, як обігріває квартиру ввечері. Оце так, коли я приходжу з роботи, холодно, на мінімум ставлю горілочку, ставлю оцей раритетний утюжок зверху і так опалюються цілу ніч, щоб мені було тепло. Головна інженерка житлово-експлуатаційного об'єднання номер 2 говорить, порив стався на тій частині тепломереж, що опалюють квартири другого під'їзду. Там централізоване опалення має тільки квартира Тетяни Біліченко. Пояснює, чому не будуть ремонтувати трубу. Система теплопостачання будинку так розташована, що там частина є підвального приміщення, але більшої частини будинку немає підвальних приміщень. Там розташовані підприємства. Якщо ми вскриємо поли, це ж якщо люди дадуть доступ, то є дозвіл, треба буде ці всі роботи виконати, а потім відшкодувати людям ці затрати. А затрати будуть з будинку. Це буде гораздо більше 20 тисяч. Начальниця житлово-експлуатаційного об'єднання номер 2 каже, допоможуть жінці встановити автономне опалення. Програма оптимізації житлових будинків чи житлових квартир щодо відключення центрального опалення, де 50% сплачує власні квартири, 50% – міська рада. Розповідає, від централізованого теплопостачання Тетяну Біліченко поки не відключали. Для цього готують документи. За опалення жінка платитиме за 4 дні, що отримувала тепло, говорить начальник підприємства «Теплоенергетик». Якщо буде повністю підтверджено або будуть наявні документи про відключення цього системи подачі тепла цю квартиру, ми повністю тоді знімемо з обліку і нараховуватись плата за тепло не буде. Тетяна Біліченко каже, заробляє 5 тисяч гривень у місяць. Грошей на встановлення автономного опалення немає. Це буде десь не менше 13 тисяч. Сума, ну, взагалі не підйомна для мене. Два виходи: або замерзнуть від холоду, коли нагрянуть холоди, або з голоду, тому що я не зможу собі нічого купити, їсти. Якщо ситуація з опаленням не вирішиться, планує взяти кредит та встановити автономне електричне опалення. Анастасія Ковальова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.